Третій отруйник Скрипалів. Міжнародна група розслідувачів оприлюднила світлини та біографію іще одного героївця, якого підозрюють у замаху. До Британії він приїздив під паспортом на ім'я Сергія Федотова. Насправді це Денис Сергєєв, зареєстрований у гуртожитку ГРУ в Москві. Інформацію про Сергєєва вилучили із паспортних та гібедедівських баз даних. Одначе розслідувачі знайшли документальний фільм, знятий ще до того, як він став шпигуном. У ньому капітан Сергєєв розповідає про свою участь у бойових діях у Дагестані 99-го року. Прочесували місцевість, вели безпокоюючий вогонь по зеленці. Порівнявши зображення Сергєєва 20-річної давнини із паспортним фотом Федотова, британський центр візуальних обчислень підтвердив, найімовірніше – це одна й та сама особа. Окрім замаху на Скрипалів, Сергєєва підозрюють в отруєнні болгарського торговця зброєю речовиною «Новачок». Він відвідував Каталонію напередодні референдуму про відділення від Іспанії та Британію перед голосуванням про вихід із ЄС, а в 2013 році приїздив до Києва.